16 березня в гарнізонному будинку офіцерів відбулося урочисте зібрання з нагоди 25-ї річниці заснування ветеранського руху в Україні. У Білгороді-Дністровському 14 тисяч ветеранів різних категорій. Завдяки існуванню організації здійснюється захист прав та допомога жителям міста вищезгаданої категорії. За роки існування ветеранського руху зроблено багато. Проте в останні роки збільшилася кількість звернень громадян з питань соціального захисту, матеріальної допомоги, медичного обслуговування. В городі більше 14 тисяч ветеранів війни, труда, інвалідів. Но пенсії у них від 850 до 1000 гривень – це у 90% ветеранів. Тому, як бачите, що вони найменше захищені. На комунальні услуги у них уходить половина цієї пенсії. Тому живуть вони скромно, єлі-єлі сведя кінці з кінцями. У нашому місті ветеранський рух активно займається патріотичним вихованням підростаючого покоління. Борис Тавров зазначив, що ветеранська рада – це домівка, де завжди допоможуть, незалежно від складності проблеми. Головніші задачі як городського совету ветеранів, так і його первичних організацій являлася защита наших ветеранів і людей преклонного возрасту. Варто відзначити і роль жінки-ветерана, жінки-матері. Про це наголосив почесний мешканець нашого міста Іван Шестаков. Нагадаємо, мер міста Ігор Нановський, голова райради Валентина Орлова та народний депутат України Віталій Барвіненко – ініціатори встановлення пам'ятника-меморіалу «Жінці війни». Мешканці міста мають змогу внести свої пропозиції щодо встановлення пам'ятника. Це Акуджава сказав, жінка, ваше величество, жінка. Ви даєте життя людям, ви способствуєте воспитанню, ви бойці фронту, бойці тила, ви связисти, артилерісти, мінометчики, пулеметчики, снайпери. Для якої тільки тяжесть життя возлагала вам на плечі, а ви стойко, мужно, з достоинством несли горде ім'я жінки, совєтської жінки і допомагали захищати свободу, завоювати мир і свободу. Підростаюче покоління має з шаною та повагою відноситись до ветеранів. А ті, хто має змогу допомогти, повинні не стояти осторонь, не бути байдужими до долі тих, хто відстоював майбутнє нащадків. Уходящее поколение жизни, защитившее отечество от фашизма и спасшее цивилизованный мир от фашистской чумы, ветераны труда, работавшие в тылу и обеспечившие фронт всем необходимым для победы, а вместе восстановившее народное хозяйство после войны и вывевшее нашу страну на уровень сильнейшего в мире сегодня, доживая свой век, просто большой нищете. Помогите им, это ваш долг, это ваша обязанность. Перші кроки вже зроблено. Забезпечення продуктовими наборами на суму близько 5 мільйонів гривень ветеранів різних категорій міста, санаторне лікування, житлово-побутове облаштування. У мене 40 ветеранів труда, учасників бойових дій. І коли ми звертаємося до мене з якоюсь просьбою, я звертався до Бориса Нікітовича, ніколи не було ніякого відказу. Він дуже багато допомагає нам всім ветеранам. Хоча б в той питання, що не відмінили проїзд наш, безплатний проїзд ветеранів труда. Це теж його велика заслуга. Ну і взагалі, і Борис Нікітович, коли я звертався зі своїми личними просьбами, він завжди мені допомагав. Большое йому спасибо і довгих літ життя йому. Святковим поздоровленням підростаючого покоління стали пісні та танці народних ансамблів та творчих колективів.